Мій дім. Living room and kitchen. Bathroom and big hall. And two cozy bedrooms are parts of my home. Давай ще раз прочитаємо цей маленький віршик та перекладемо назви наших кімнат. Living room and kitchen. Вітальня та кухня. Bathroom – ванна кімната. And big hall – і великий коридор. And two cozy bedrooms – і дві затишні спальні кімнати. Are parts of my home. Це частини мого будинку, моєї домівки. Дуже часто ми вживаємо слово home замість будинка house, замість слова house і навпаки. В чому ж різниця? Слово house має значення будинка, якоїсь будівлі. А слово home має значення того місця, де ми проживаємо, там, де живуть наші рідні, наша сім'я. Тобто це не конкретна якась будівля, а те місце, там, де нам комфортно і де нас чекають.